Посеред пустки гори відходів. Масштабне стихійне сміттєзвалище днями виявили та ліквідували комунальники в Кропивницькому. Смітник розкинувся між залізничним переїздом і кладовищем у мікрорайоні Балашівки. А утворили його місцеві мешканці, які регулярно звозили туди стару техніку та меблі, будівельні відходи і побутовий непотріб. Зрештою, сміттєзвалище розрослося до 150 метрів у довжину та 70 метрів завширшки. Аби повністю прибрати земельну ділянку, комунальним службам знадобилося цілих 4 дні. Щоб у місцевих більше не виникло спокуси викидати сміття у непристосованому місці, тепер там чергують спецінспектори з благоустрою. Крім того, ведеться відеоспостереження. В спецінспекції попередили, зафільмовані випадки передаватимуть у патрульну поліцію. А всім порушникам загрожує штраф. Огородили турнікетом, щоб доступ не було автомобілями, щоб не заїжджали. Ну і камери, якщо будуть направлені, то будемо фіксувати порушників і тоді притягувати до відповідальності. Штрафи від 340 до 1700 гривень.